Вітаю! Сьогодні я хочу вас запросити в святая святих. Те, що я не можу показати повністю, але я можу вам дати можливість трошки туди зазирнути. Це тренування по камерному ритму. Ритм – це мистецтво, яке увійшло в основу і Dancing Queen, і фітнес-пластики. Я хотіла трошки відкрити вам те, що є основою всього того, що я викладаю на своєму YouTube-каналі. Ритм – це про арійське мистецтво, як його звали мої вчителі. Тобто це, що потім було покладено в основу арійських вед, це мистецтво, яке було ще раніше, ніж взагалі можна це собі уявити. Тобто я це передаю так, як вчили мене. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що це мистецтво не розваги. Що, наприклад, у мене був один прикольний коментар на мій танок у океану, що коли ж почнеться сам танець. Так ось танцю ви від мене не чекайте, бо я не танцюю, я живу. А коли я живу, я танцюю, бо це для мене вже, як для майстра ритм, одне і те ж саме. Життя – це мій танок. А коли я танцюю, я хочу розповісти щось рухами, що мене зачепило. І це завжди якась розмова, і це треба сприймати. Це не розвага. І ритм складався як храмовий танець. Треба розуміти, що таке культура проаріїв. Це культура людей, які жили довше, ніж сучасні люди. І трошки біологічно відрізнялися від сучасних людей. Кожен ритм, їх всього 100. Це молитва до Бога. І кожен танок – це молитва, це не розвага. І в храм віддавали дівчаток і хлопчиків тільки з князівських родин. Звісно, що якщо це була та жриця, яка навчалася ритм, то це була князівська донька або сестра, до якої міг торкатись тільки її чоловік. Зазвичай це теж був чоловік, який відмовився від життя в князівському палаці і присвятив своє життя мистецтву за покликом серця. Тому ритм не танцюється з голим животом. Тому ритм не є спрямований на те, щоб розважати, наприклад, чоловіків. Хоча є ритми, які присвячені саме сексуальної енергії. І якщо ви бачите там мої уроки і бачите Dancing Queen, звичайно, що вони танцюються на підйомі кундаліні, тобто фактично сексуальної енергії, бо це творча енергія, вона сприймалася як творча енергія, без якої нічого у світі неможливо в принципі. Це наші емоції, це наша пристрасть, це наша небайдужість до всього. Але вони не танцювали з голим животом, ні тому, що це якби вважалося, що це недоречно для королівської гідності і людей королівської крові. Сучасні люди, вони не знають деяких основ енергетики, бо коли жінка з відкритим пупом робить поступово збуджуючі рухи в бік якогось чоловіка, то її пуп – це, в принципі, основа того, куди потім причіпляється пуповиною дитина. То, в принципі, вона якби цьому чоловіку, якщо ще він і збудеться, вона пропонує стати батьком її дитини. І від цього починається енергетичний зв'язок, тобто така ніточка, сріблястенька, енергетична, яка потім, в принципі, дозволяє цієї жінки висмоктувати трошки цьому чоловіку енергію, так як жінка завжди віддає енергію тому чоловіку, з яким вона була колись в статевих стосунках. Бо потім, коли я, наприклад, проводила семінари по жіночих практиках, семінари ми завжди починали з того, що дівчатка
намагалися згадати деякі, бо це для деяких в сучасному світі буває складно згадати всіх, з ким були статеві стосунки, і прирвати цю ніточку. Тому навіть рітам, які присвячені були саме сексуальній енергії, вони були схожі на беллі дан сучасний, але трошки. Все ж таки інакше, бо всі ці практики енергетичні, вібраційні, ті, що буду я давати на фітнес-пластиці, на Dancing Queen, вони трошки відрізняються. Це треба просто відчути. Бо це йде не просто, щоб когось збудити, це просто, це дуже просто. Якщо вже жінка не може збудити просто того, що вона жінка, це вибачте, якщо для цього ще треба чогось там рухатись, це вже каже про те, що це не зовсім може і жінка, що треба ще жінкою стати. А ось потім вже починаються вібраційні техніки, які більш мають оздоровчий ефект. Так ось, 73-й ритм відтанцювався не в корсеті королівському, він танцювався з відкритим животом, щоб більше було показана здоровча техніка, але попойки чоловіка і жінки, вони були прикриті спеціальною сіточкою, спеціальною металу, який захищав оцей зв'язок між тими чоловіками, які могли подивитись на цей танок жінки і збудитись. В принципі, жриці високого рівня ритм, вони можуть і енергетично цю сіточку на собі намалювати. Ви розумієте, що беллі данс, я його дуже люблю, і це для мене як продовження у людей 73-го ритм. Але я, як жриця ритм, я розумію, що відбувається, що коли чоловіки збуджуються, то жінка це поступово виснажується, бо ці зв'язки в залі, вона потім і не згадає, бо вибачте, скільки людей. 1000 чоловіків подивилися, як вона танцює, скоріше за все збудилися, бо танок красивий. І вони потрошку вже десь до неї приєдналися і можуть з неї потрошку ковтати енергію, бо жінка є її джерело. Вона потім мене згадає і не зможе просто це вичистити з себе. Є і практики такі, які це роблять, це треба жінку брати і реабілітувати. А сам беллі данс, і так як 73-й ритм, жриці танцювали його, але тільки для того чоловіка, з яким вони збиралися завести дитину. Це нормально. Збуджувати чоловіка і давати йому цей посил, це який дає можливість мати дітей, потім цей зв'язок надає енергію і дітям, які народжуються від цього після таких танців, і навіть і існуючим вже дітям. Це додає цей зв'язок між батьком і матір'ю майбутнім чи вже існуючим. Це я вам просто пояснюю різницю, що не чекайте від Dancing Queen розваг, чекайте праці, чекайте оздоровлення, чекайте краси, чекайте розмови про якісь речі, якими хочеться поділитись. Бо для мене, коли я роблю танок, це просто розмова рухами, те, що можна, ось зараз я вам кажу багато слів, на танок був, може десь за хвилину я це розповіла. І якщо просто розум це не сприймав, то душа сприймає. От я вам просто даю різницю між ритм і між всіми напрямками східного танцю, ще якихось танців, класичного танцю, бо ритм більш пластичний, ніж класичний танець. І він він просто князівський, ніж просто якийсь танець східний. Це не те, що я проти і того, я майстер ритм. Я можу викладати його, я присвятила йому життя, я така, як я є. У мене є учениці, які присвятили цьому якийсь час життя. Це дуже важко, бо один ритм, він вивчається рік. І буває для людського життя сучасного просто не вистачає часу вивчити всі 100, але якщо постаратись, можна і скоріше, можна і навпаки вивчати по 2-3 роки один ритм. Не головне кількість, а головний стан, в який входить людина в цьому.
І потім, звичайно, що саме і ці учениці, вони стали першими головними, хто почав викладати фітнес-пластику і Dancing Queen, тому що вони вже пройшли достатньо шлях такий, що я можу довіряти цим людям. Ці дівчата, вони саме нададуть ті цінності і той вплив гарний на здоров'я тих людей, які приходять до них займатися, які мене задовольнить. І сьогодні я просто хочу, щоб ви побачили, от як ми виглядаємо, коли ми тренуємося. Тобто ви бачите, ми приходимо як в храм, у всьому білому, немає корсетів, немає прикрас якихось особливих, немає нічого кольорового. Ми приходимо вивчати якісь прояви любові Бога, якісь із 100, які обрані в ритм. І це для нас завжди молитва. Все тренування – це молитва, тому виглядаємо ми саме так. Ну, звичайно, костюм він дуже легкий повинен бути, напівпрозорий, тому що треба бачити, як рухаються учениці. Ось, але, може, це комусь здається іноді достатньо еротично, але це просто потребує того, щоб бачити все тіло. Але це дуже простий костюм порівняно з тим, як потім вже танцюється той же Dancing Queen. Ну от ви можете на це подивитись, як ми виглядаємо при цьому. Ну, на саме тренування я вас не можу запросити, тому що це наша святая святих тільки для тих, хто готовий присвятити цьому життя. А так все інше ви можете бачити на YouTube каналі. До побачення.